Що ми нам сьогодні робити? По-перше, хатні справи. Почекайте, я ж рукожопий. Братя з мавпи зробила людину, а я з тебе зроблю. По-друге, продовжимо ремонт. Цемент. Ага. Розмішуєш? О, розмішую. Руками. Руками. А це щоб грудочок не було. Ні. І несподівано станемо свідками нового конфлікту. Якщо не хочеш бачити нас у своїй квартирі, могла би просто сказати. А в кінці дізнаємось... Ой, Санечка, все вкрали. Ось така п'ятниця у Бережків. Дивіться на нашому YouTube-каналі.